Слава Україні! День в Одесі проходить без тривог та без обстрілів. Але це не означає, що ворог полишає свої плани знову нанести ракетні удари або удари дронами камікадзе по нашому регіону, нашому місту та по інших областях нашої держави. Тому вкотре буду закликати вас дотримуватись правил поведінки під час сигналів повітряної тривоги. Ну і, власне, з вами майже кожного дня говоримо про мінно-вибухову небезпеку, яка чатує на кожного з нас, хто може відвідувати узбережжя або пляжі нашого регіону. Сьогодні вкотре чергову міну викинуло на берег. Дякуємо фахівцям Військово-морських сил, Збройних сил України за те, що чергову загрозу, цей морський, не дуже приємний, м'яко кажучи, сюрприз, вони сьогодні контрольовано знищили. Не забувайте, що море ще тримає у собі дуже багато подібних ворожих сюрпризів. Не наражайте себе на небезпеку. Не наражайте на небезпеку своїх рідних і близьких. Ну і про те, що відбувається на фронті. Я знаю, що кожен з вас слідкує за подіями, вдивляється в інформаційні повідомлення, звичайно, перш за все, з офіційних джерел. Наш Генеральний штаб, наші Збройні Сили України – це головний інсайдер новин з лінії фронту. Ситуація важка, і вкотре буду говорити про пам'ять, що і як ми платимо за нашу майбутню перемогу і за мир. І якою ціною дається ця майбутня перемога. І вкотре буду говорити про те, що кожен зобов'язаний долучитися до оборони нашої держави, до боротьби за нашу державу. У ці дні ми відзначаємо великі історичні події, як День Соборності, День Єдності Великої Неподільної України. І споглядаючи саме на події на фронті, хочу сказати, те, що наші б'ються як леви, це просто добре. Але не забуваємо про те, що і в тилу ми маємо зберігати єдність. Згадайте історію тих часів, про які я кажу. Про той день, коли народилася Соборна Україна. Що врешті-решт, на жаль, згубило ту українську державу? Так, внутрішні суперечки. Це те, що завжди нам заважало. Я впевнений, що ми не повторимо тих поганих уроків історії. Але свої висновки мали зробити ще вчора. І, сподіваюся, зробили, як і кожен із вас. Ми переможемо, як будемо єдині. Я до цього кожного закликаю. Заради нашого майбутнього. Заради майбутнього наших дітей. Не просто сказати «Так, я за Соборну Україну», а зробити для цього, нехай невеличкий, але щирий і впевнений крок. Слава нації, українській нації, незламні нації. Нелегкий час і попереду. Звичайно, ворог буде намагатися робити цей останній для нього кидок. Але ми не просто відіб'ємося. Ми повернемося до кордонів 1991 року. Слава нації! Смерть ворогам, нашим лютим ворогам, які хочуть вбити наших дітей. Хіба ми можемо це пробачити? Хіба ми можемо не захистити тих, хто йде за нами? Наших синів та доньок, наших онуків, тих, хто вже народився, і тих, хто народиться у майбутньому. Чоловіки, жінки, побратими та посестри, тримаємо стрій і разом до перемоги, щоб наша з вами та сама чорноморська посмішка, а ми обіцяли, і ми це зробимо, вона могла огорнути своїм теплом усю нашу Україну. Разом до перемоги.